Національний банк. Голова Національного банку Валерія Гонтарева продовжує проводити політику геноциду. Проводить вона цю політику під прикриттям президента Порошенка. Одна шайка-лейка. Бізнес-партнери з корпорації «Рошен», з мафіозного угрупування. Порошенко, Гройсман не звідти. То Вінниця, славна наша Вінниця. Гонтарева і Ворушиліна, голова фонду гарантування вкладів. Одна банки вали, забирає звідти власність, забирає майно, обезцінює активи юридичних підприємств. Ворушиліну в фонді гарантування вкладів майно за дешевку продає, а виграє від цього Порошенко його оточення, тому що вони знають, в якому місці, де можна за дешево купити майно. Ніхто з вас не купить приміщення банку, ніхто з вас не купить заставне підприємство за 3 копійки. Вам не дадуть купити. А їм, вони все знають, їм дадуть купити. Тому цю шарашкіну контору треба прикривати. Гонтареву треба відправити у відставку. Гонтареву у відставку. На нари разом з Ворушиліним за корупцію. Але найважливіше – це зміни до Конституції. Стаття 99, де покласти додаткові зобов'язання на Національний банк. Сьогодні в них одне зобов'язання, і те не виконують. Це дотримання курсу гривні. Ми пропонуємо розширити обов'язки Національного банку і передбачити, що політика Національного банку має сприяти працевлаштуванню українців і помірні процентні ставки для вітчизняного національного виробника. Хочемо жити нормально, кожен українець має працювати. Для того, щоб українці працювали, щоб працювала наша економіка, мають бути дешеві кредити. Сьогодні Гонтарева з одного боку знищують банки, з іншого боку знищують наше національне виробництво, тому що дорогі кредити, які ніхто не може взяти. Тому ми вимагаємо перегляду 99 статті Конституції, розширення обов'язків Національного банку, щоб вони сприяли працевлаштуванню українців, дешеві ставки і економічне зростання. От чим має займатися Національний банк. І ми цього так само доб'ємось.